хай вибачають, як вже не виходить. А, хлопці пішли пити по 100 грам. Та де хлопці пішли пити по 100 грам? Хлопці вже всі мокрі. Поки запустити ту трансляцію назад. Інтернету немає, біда крайна. Кінець кіна, шукайте не. Ні, пішло. Зараз піде знову. Та я знаю, що ми пропали з ефіру, ну що я зроблю? Нічого, добре підказують. Так, ми ніби знов є, але не знаю, наскільки ми довго є. Народ нам пише, що ми пропали з ефіру, я знаю, що ми пропали. Ми пробували відновитися і ніби відновилися. Ну, пишіть, чи є картинка, чи нема, бо хтось дзвонить. Питайте за Сергія, чи є. Добре. Є картинка чи нема? Напишіть. Ну, справа в тому, що воно зависає. Він думає, що він не в прямому ефірі. Було багато матюків. Та... Ну то що я зробив? Ну, значить, він так любить той свій інтернет. Да, продовження пішло. Мало би вже піти. Ну добре, все, дивимося далі кіно. Я казав. Мама казала. Ніхто нічого не пише. Ну менше з тим. Тут є останній коментар щодо вирощування цукрового буряка. Якщо це коректно, розкажіть про відносини з переробником. Відносини які? Переробник постійно хоче нагнути виробника та й всі відносини. А ми стараємося не датися. Чи вони дають, наприклад, наперед насіння, ще щось якесь? Якщо є потреба, то вони там допомагають як можуть, тому що вони теж багато від нас залежать. Ну, не суто від нас, бо ми там не є великим виробником в плані переробника, але ну, вони стараються толерантно відноситися. Та не буду я більше матюкатися, напевно, ну але як вийшло. Ну, щось коментарів більше нема. Хлопці, щось пишіть, бо ми втрачаємо вашу думку. Зараз було вже 67. А тепер 27. Значить, ну, зараз мусять всі по новій дивитися другу серію. Дам так казали. Тільки ще би знати, чи ми є в ефірі, чи немає в ефірі. Ну, скільки Сергій говорив, що є. Є, ясно. Ну, значить, ми працюємо далі. Що ми робимо далі? Ще б нам щось балакали з вами, чи починаємо розіграш? Знову нема кого питатися, бо ніхто нічого не пише. Давайте ми ще пройдемося по попередніх коментарях. Може хтось щось напише. Там було досить цікаво, писали. Вже народ знову підбільшується. Я думаю, що зараз ми... Давайте що? Давайте ми третього чоловіка розіграємо. Раді інтересу. Давай. Там далі будемо бачити. От ми маємо один з сервісів, які можуть зробити нам... вибрати нам коментар. Ну, давайте будемо шукати. То буде третій. Третій з переможців, тобто третє місце. Є. Yeah. Василь Шмигель, хочу бути. Глянемо на нього, чи він у нас підписаний, чи не підписаний. Пане Василю, я вже вас можу привітати. Ви вже щось точно не виграєте, якщо до нас зв'яжетеся. Чи я поспішив? Може, пан Василь не підписаний на нас? На тебе? На мене. А
Або я по. А є, бачив. Є, є пан Василь. Пан Василь є в нас. Претендент. Третім з претендентів. Пан Василь є третім з претендентів. Ай, не туди кину. Не то кину. Ну, коротше, ви зрозуміли. Чекайте, бо щось мені всі пишуть. Та не матюкаюся я вже. Я вже проматюкався, що міг. Далі воно вже пішло, я його не зупиню. Ну, вибачте. Мати пішли, та й пішли. Ну, що я зроблю? Київ я матюкливий. Так, пане Василю, ми вас вітаємо. Ви по-любому, якщо до нас зв'яжетеся там до Нового року, ви по-любому від нас щось получите, якийсь презент. Якщо два претенденти, які будуть розіграні після вас, не з'являться, то бутиль буде ваш. Якщо хтось перед вами такий бутиль забере, значить я вам якийсь, як то дійсно, вирощуємо їх зразу на замовлення. Там є спеціальні форвардні контракти, які ми мусимо виконувати. А є культури, які ми потім збуваємо. З тим проблем нема. Торгашів у нас є дуже багато перекупів, які там купляють і потім перепродають на порт. Вова знову пише, ой, Рома, матюкайся, попропадаєте. Ні, ми вже вроді би в ефірі, чи ні? Чи ми знову пропали? Той інтернет, то просто щось з чимось. То треба було не так робити, то треба було їхати десь до Тернополя, і робити розіграш в Тернополі, щоб був інтернет нормальний. Ну я вчора вроді попробував, ну трохи підторможував, але не настільки, як сьогодні. Я приношу свої вибачення, з нашим провайдером ми будемо вели інакшу бесіду. Вам теж привіт, вас теж з наступаючим Новим роком. Всіх, всіх вітаємо з Новим роком, з наступаючими різдвяними святами. Погода, як бачите, святкова, так. Шкода, було більше учасників. Ну я думаю, що вони потім подивляться. Просто подумали, що воно закінчилося. Ні, так. Як би ми так могли зробити? Ого, аж на хвилину пропали. Ну то печально. Я ж казав, що відстає на хвилину. Ні, ми пропали були повністю на хвилину. Ото коли цей, тоді ми взагалі пропали з ефіру. Ну, ще раз мусимо просити пробачення. Напишіть, будь ласка, чи ще мучити вас, чи зробити розіграш до кінця і закривати те питання. Цікаво, чи почитали, у мене треба було їхати на Сергій Музейка, то ми б там той бутилі випили. Пане Сергію, бутилі б не дійшов до адресата, якби до вас поїхати. Хіба треба було брати або два, або три бутлі? Іван Кікон. Дай Боже, Іване! Робота Made in Japan. Ми знову висимо, бачите? Коли колобок крутиться, значить ми висимо. Трохи прикро, але... Я думаю, що треба робити далі розіграш, а потім, якщо буде можливість, то ще щось поговоримо. Як ні, то просто ми там з дядьком знімемо якесь ще таке відео. Комусь якісь є, в когось якісь є запитання, пишіть, ми їх собі там попробуємо виписати і тоді будемо знімати просто на телефон, бо то про... Не знаю, як вас, мене воно нервує страшне.
Ні, ну то виходить, що ми тягнемо кота за хвіст, хлопці вже будуть лягати. Закуска вже стигне. Добре, беремося далі. Третього переможця ви всі почули чи ні? Ну давайте з того почнемо, хай напишуть, чи так. Хто бачив, як був розіграш третього претендента. Зробіть розіграш самі. Ні, самі ми розіграш зробити не можемо. Мусимо трошки зробити показуху. Скажіть, чи всім відоме ім'я третього з переможців? Розігрувати, як попадає. Я ж казав, що всім цікаво. У той момент... Добре. Третього переможця є. Та інтернет печалі, ми всі знаємо. Добре, працюємо далі. Шукаємо третього, другого переможця. 248 коментарів. З них, я так прикидав, приблизно 150 чоловік можуть участвувати. Тарас Дмитрук. Чи Дмитрик? Дмитрик, правильно. Дмитрик, правильно. Ну, можуть поправити нас, якщо ми неправильно. Буква У в англійському алфавіті читається як значить метрик. Але ми висимо. Є. Є Роман Шнуровський, значить завершення. То просто капець. Висимо. Я знаю, що ми висимо. Сергій радить, давайте лізти на норі, там буде тягнути. Ну то, щоб так не було, як нині читав такий анекдот, поїхала одна дама в магазин по шампанське, купила, а ровером поїхала, купила шампанське, думаю, так, доїхала по дорозі, впаду роздіб'ю, випила коло магазину, зак заїхала вдома, 7 раз впала. Так само ми з тим бутлем будемо лізти на норі. То треба буде його випити? Ні, пів літра на пробу. Так, я так зрозумів, що вже, якщо вітають, значить прочитали, хто виграв. А ми продовжуємо виснути спеціально для вас. Можливо, ще хтось щось напише. Зараз ми глянемо. Мені фермер Укр, мені може хоч 0,5 на пробу. Ну, перепрошую, по-перше, вам ще нема 18 років, вам ще пару днів треба почекати, а по-друге, якщо треба на пробу, то ми щось придумаємо, але не зараз і якось... Я ще буду придумувати якісь цікаві розіграші, якісь цікаві моменти. На цьому, як то кажуть, такі акції не завершуються. Я думаю, що ми... Ну, як мінімум, я заанонсую... А, чекайте, ми знову висимо,
Якщо ми вернемось в ефір, я зараз розкажу, що я занонсую. Я думаю, що ліпше, що ми зараз знімемо відео і там просто розкажемо. На дядька Митця підписаний. Найкращі моменти, як то далі, що він буде. Тому що так всім... Фактично так. Давайте тако. Давайте ми всі дружно ще раз привітаємо переможця. Не будемо йому заздрити, бо такі акції, такі... конкурси я ще буду проводити. Я не буду їх проводити дуже часто, тому що ми не для того той канал створювати, щоб якісь розіграші робити. Ми тут вроді займаємося відносно серйозними речами, там декуди трошки пробуємо погнати вар'ята, як то кажуть. Але то таке. Я думаю, що якщо ми анонсуємо легенький розіграш, або на 5 тисяч, або на наступний рік в такий самий час, тобто перед Різдвом десь, ми зробимо ще один такий приблизно такий самий розіграш. Якщо буде 5 тисяч підписників швидше, я розіграю, нема проблем. А якщо я до нового року не наберу, то перед новим роком знов зробимо таку невеличку традицію, якихось там подарунків невеличких розіграш зробимо. Ще раз дуже вибачаюся за інтернет. Чесно, я не думав, що навіть приблизно так буде лагати. Спеціально вибрали ніби будний день, понеділок, щоб там багато народу не сиділо. А тут так, як то кажуть... Тепер інтернет... Ми розіграли, а тепер інтернет буде довгий. Ні, не весить. Та ми то може і не висимо, питань нема. А Недашковський хоче по 500 гривень, по 500 доларів за тонну сої продати. Я думаю, що той час вже пройшов. Але хоче яка соя, ГМО, не ГМО. Та навіть якщо не ГМО, нема такої ціни по за налічку. Скажіть, чи вам воно було корисно, те відео, хоч щось, чи воно, чи ліпше навіть не займатися такою фігньою, чи то більше нервів пішло на той розіграш, аніж якогось задоволення. Теж цікаво почути від вас якийсь там зворотній зв'язок. Ну і як хтось писав коментар, каже, хто не виграв, буде п'яти своє горілку. Ніхто не буде в обіді, я думаю. Я так теж думаю, що біди з таким продуктом в Україні нема. Хтось робить кращу, хтось робить гіршу. Як то кажуть, є горілка, ну, горілка поділяється на два типи. Добра і дуже добра. Нездалої нема ні в кого. Ми знову, певно, висимо, я так дивлюся, бо коментарі підвисли. Ой, печаль з тим інтернетом. Навіть гречки нема за ціну. То гречка скоро взагалі буде як вмираючий лебідь. Гречка, як скільки сію, вона дуже ціна завжди буде. Нема проблем, пане Сергій. На 5 тисяч підписників буде 5-літровий бутель. Верніше, в мене є така 5-літрова сулія. Ну вона не має повністю 5 літрів, там десь 4,5. Але будемо рахувати, що то 5-літровий. Я нема питань, підписуюся під тим питанням. Сергій розкрив всі секрети про 5-літрові бутель. Тепер мусимо озвучити. Ну, скажіть, яка різниця та відмінність між 96-10? Я читав. Скажіть людям. Я більшості можу сказати, яка різниця між 69-20 і 69-10. На 69-20 не працював. То вже наступна генерація, так? То новіша модель. Чим відрізняється? Більш потужний двигун. Той же самий двигун 60-68. Розкручений на більшу потужність. Джундіра є така. Тепер відмінність 69-20 від 69, тобто більш новіша модель. У них так заведено, там 69-20 випускався, по-моєму, до 97-го року, далі пішла 69-10. Після 69-10 почався 69-20. Значить, потужність 69-20 то є 155 коней, а по
всіх органах керування він практично ідентичний. Ну і також в 69-20 там вже трошки змінені капоти, дизайн. Пане Тарас, до речі, зверніться до нас, я там десь, я попробую, я зніму ще якесь відео, ну, на днях воно вийде, я залишу свої контакти на Viber, WhatsApp, напишіть нам.